Це оперативне відео поліції з місця події. Поліцейських викликали лікарі швидкої допомоги, повідомив керівник відділу розслідувань особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що після розпиття спиртних напоїв чоловік ножем завдав тілесних ушкоджень співмешканцю своєї матері. В результаті даних тілесних ушкоджень потерпілий помер. Це будинок на Збаразькій, 27. У цьому під'їзді мешкав загиблий. Вбивство сталося у сусідньому під'їзді, в квартирі матері підозрюваного. Ось ця квартира, в якій вчора сталося вбивство. На цьому ж поверсі живе Ярина Яворська. Жінка розповідає, що бачила в ніч вбивства. Ну, та дівчина десь біля 11-ї години, от ця Альона з села, почала бігати, стукати по сусідах, щоб хтось викликав швидку. Сусідка викликала швидку, Альона десь пішла на вулицю, малий знімав на відео, то все, поки вона була на вулиці, вилетів з ножем на коридор, закрив двері і все. Ну тут з тим Віталіком вічно якісь істерики були, постійно чи двері вибивав, чи вікна камінці кидав, ну тут постійно таке. Ну, вона просто його провокує, провокувала. А малий не хотів просто, щоб вони спілкувалися, якось вникав його постійно. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне, розповів слідчий Юрій Барабан. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.